Вітаю усіх глядачів на музичній сторінці. Священники, братство, сестринство, хори, вчителі і всі парафіяни Української греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці та Божого Милосердя щиро сердечно вітають із ювілеєм сестрицю пані Віру Василівну Олійник і просять передати такі слова. З глибокою пошаною дякуємо вам за жертовну працю при будівництві нашого храму і за вишивки, які вишивали і прикрасили наш храм. За ту працю, яку жертвуєте й нині для нашої парафії. Бажаємо вам міцного здоров'я. Нехай множиться добро і злагода у вашій родині. Нехай благодать Господня перебуває з вами повсякчас. Нехай ваше серце і надалі буде відкрите для людей та переповнене любов'ю до ближніх. А ще до вітань приєднуються діти, онуки та правнуки і дарують ці віршовані рядки. Дорогенька матусенько, бабусю мила, дякуємо вам, що ви нас зростили, що ви нас любили, усім помагали, молились за нас, добра нам бажали. Ми дякуємо Богу, що ви у нас є. Хай Господь вам сили, здоров'я дає, на многії і благії літа. І для вас, шановна пані Віро, звучить цей музичний дарунок. Дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, мої, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий любов всякою живе душі мої. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живий в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, дякую, служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живий в душі моїй, завжди мене навчав, веди в небесний край. Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай.